Щодо виборів мерів. Вибори мерів відбуваються вище, до 90 тисяч відбуваються за нинішню схему. Після 90 тисяч виборців відбуваються в двотуровому режимі. При цьому перемагає той, хто набрав абсолютну більшість, тобто 50 плюс 1 голос. Якщо в першому турі не набрано 50% плюс 1 голос, значить відбувається другий тур, і в другому турі визначається переможець. В альтернативному законі, який, ну, знову-таки, про який говорив пан Мія Черненко, пропонувалося зробити маршрут 20%, тобто якщо кандидат в першому турі, кандидат мера в першому турі випереджає наступного конкурента на 20%, то другий тур не відбувається. Але існує велика пересторога, і я тут хотів би сказати, що на комітеті з правової політики, де розглядався цей законопроект, ми достатньо довго дискутували, і абсолютно правильно один з наших колег, депутат Міщенко, сказав, що ви знаєте, що тоді у нас в абсолютній більшості міст всі будуть перемагати з різницею 20%. Тобто існує насправді висока пересторога щодо цього. І останнє, що хотілося б сказати, це багато говориться про можливі фальсифікації, можливі підкупи виборців і так далі. Насправді, жоден закон, який би ми не прийняли, він не може зупинити підкупу виборців, він не може зупинити фальсифікацію. Да, він є певні запобіжники і в нашому законі, і в законі, який був альтернативний, для того, щоб зменшити всі ці речі. Але проблема підкупу виборців, і особливо підкупу виборців, і проблема фальсифікації лежить в площині правоохоронних органів. Жодним законом, навіть ідеальним, ми не можемо це питання вирішити, поки не буде роботи правоохоронних органів по боротьбі з цим явищем. Тобто, коли була політична воля на президентських виборах і на парламентських виборах мінімізувати ці речі, були абсолютно мінімізовані. Тобто, по суті, підкупу виборців на останніх парламентських виборах ми можемо зазначити одиничні випадки.